Ужгород залишається з водою. Про припинення живлення на об'єктах водоканалу «Закарпаттяобленерго» попереджало ще минулого тижня. Нині про мирову домовились керівники електропостачального та комунального підприємств. Ми підтверджуємо те, що сьогодні відбулися перемовини за участю комунального підприємства «Водоканал міста Ужгорода» і нашої компанії. Наша компанія відмовляється від подальших кроків з відключення водопостачання міста Ужгорода і сподіваємося, що взяті на себе зобов'язання всіми учасниками перемовин будуть виконані. В Ужгородському водоканалі кажуть, вдадуться до всіх можливих заходів для погашення боргів. Однак керівник комунального підприємства наполягає, передусім повинні розрахуватися за воду самі ужгородці. На сьогоднішній день, по итогам августа місяця, розрахунки населення були менше 50%. Юридичні лица 100%, бюджети практично 100%. Тобто, в основному, це населення. На сьогоднішній день задовженість 3 мільйони 400 тисяч гривень. Окреме питання – заборгованість Коритнянської сільської ради. Тільки за серпень мешканці району спожили послуг на 337 тисяч гривень, а сплатили лише 17. Тому комунальники не виключають – загроза відключення від комунікації перед водоканалом. А відтак і перед самими ужгородцями може постати знову вже через місяць. Діяльність самого водоканалу зараз перевіряє спеціальна комісія. Із тих документів, які би потрібні були для якісних результатів, ми отримали не більше 10%. Інші документи незаконно відмовлено нам в отриманні цих документів з посиланням на надумані підстави. Відповідні скарги ми вже подали в прокуратуру міста і очікуємо на реагування. Результати цієї перевірки повинні оприлюднити вже у вівторок, 16 вересня.